Служба безпеки України зібрала доказову базу на ще трьох учасників окупаційних угрупувань РФ, які воювали проти України на Східному фронті. Усі вони добровільно приєдналися до бойових підрозділів ЛДНР та від початку повномасштабного вторгнення самовільно перейшли на бік ворога. Кіберфахівці встановили бойовика. Зловмисником виявився мешканець окупованої Самсонівки, що на Луганщині. В лютому 2022 року він вступив до так званого 6-го окремого мотострілецького козачого полку імені отамана Платова. У складі окупаційного підрозділу він брав участь у штурмі та захопленні понад 25 населених пунктів Сєвєродонецького та Бахмутського районів. Контрозвідники СБУ встановили особи двох бойовиків, якими виявилися брати-уродженці Донеччини. У складі підрозділу, що входить до оперативно-тактичного з'єднання сухопутних військ РФ, вони брали активну участь у бойових діях проти сил оборони України на Лиманському напрямку. Два брати-бойовики воювали у складі так званого козачого округу імені Кондратія Булавіна, місто Вуглегірськ. Один з бойовиків проходив службу в окупаційному підрозділі з 2018 року, а після повномасштабного вторгнення в свій підрозділ він забрав і брата. Наразі на підставі зібраних доказів слідчі Служби безпеки України повідомили бойовикам про підозри за двома статтями Кримінального кодексу України. Це за частиною 1 та частиною 2 статті 111, тобто державна зрада вчинена в умовах воєнного стану, та за частиною 1 статті 258 прим. 3 – це участь у терористичній організації. Наразі зловмисники переховуються від правосуддя на тимчасово окуповані території України. Їх оголошено у розшук, їм загрожує до 15 років ув'язнення. Комплексні заходи та досудове розслідування проводили співробітники СБУ в Черкаській області за процесуального керівництва обласної прокуратури.